Луцька міська рада наголошує чоловікам-біженцям віком від 18 до 60 років ставати на військовий облік, і обліків цього потребує закон. Відповідний наказ підписав голова Волинської військової адміністрації ще 28 лютого. Цим людям слід прийти до Луцького об'єднаного міського терцентру комплектування та соціальної підтримки і стати на військовий облік. Там уже вирішить питання подальшої мобілізації чи немобілізації. До слова, у деяких областях прийняли рішення, що чоловікам слід прийти у військомат у той же день, як приїхали до 18-ї години. Ігор Поліщук зазначив, що не буде вдаватися до таких радикальних методів. Я не люблю популістичні заяви, я не люблю гучні гасла, за якими потім немає дії. Є законні механізми впливу на цю ситуацію, ця робота робиться, наш департамент соціальної політики працює, військомат працює, тому ця робота робиться без якихось гучних гасел, без таких популістичних закидів, за якими жодних дій не стоїть, тому що є визначений законом механізм, і він має бути дотриманий, цей механізм.